Я думав, що про арбітрів ми цього сезону в принципі не будемо говорити. Ну як, ну, у нас реформи пішли. Ну, оскільки у декого посивити не вийде, то давайте поговоримо і обговоримо це. Що ж чемпіонат нормально не починався. А в нас вже що, чудеса на віражах: працюй, кайфуй, заробляй, як то кажуть. Такі питання. А в нас арбітри вже бісяють по колінках від пієте до гігантів українського футболу. Ми шахта, ми чемпіони, ми королі. Кланяйтесь нам. Поліссю вже показують, де їх місце в табелі про проранги в українському футболі. Так, можливо, є сенс не з Бразилії дітей привозити, а десь на своїх ретельніше подивитися. Гра від Полісся була така ж, в принципі, як і від багатьох інших тренерів, не навчених, не просвітлених наукою футбольної теорії і філософії. Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем. Гра розкриває тебе. Київський динамо Олександра Шовковського за крок від групового турніру Ліги Чемпіонів. І з найкращим футболом за дуже багато останніх років. Як же так? Скільки заробляють українські арбітри, і що з ними знову не так уже в новому сезоні? Які нові обличчя було б цікаво побачити у збірні України перед стартом у Лізі націй? У чому найбільші проблеми кривбасу на старті нового сезону? І чому і надалі не варто? Шукати логіки в футболі, особливо в нашому футболі. Але ж це прекрасно. Це ОНЕР номер 120 про український футбол і довкола футболя від оболівальника для оболівальників. Друзі, дякую, що підтримуєте канал. Не забудьте поставити вподобайку, якщо звичайно випуск вам сподобається. Якщо хочете не пропускати наступні випуски, натисніть на дзвіночок, який задзвонить традиційно саме тоді, коли буде потрібно. Ну і звісно ж, я чекаю на ваші думки і на ваші запитання в коментарях під цим випуском. Поїхали! А партнер проєкту Фавбет. Фавбет. Гра розкриває тебе. Господи, 80 хвилин мук в матчі Динамо і нарешті пішла гра. Це ж посивіти можна. Доброго вечора. Віктора, що скажете? Я такої гри від Динамо не бачив, напевне, років 10, а того року дуже круто. Дякую, слава Україні! Ось така полярність думок після матчу Рейнджерс Динамо Київ. Е, ну, оскільки у декого. Посиліти не вийде, то давайте поговоримо і обговоримо це. Динамо Київ вийшло у раунд плей-офф Ліги Чемпіонів. Динамо обіграло «Рейнджерс» на виїзді Нічия з «Рейнджерс» у першому матчі. Далі гра чемпіонату проти Вереса і перемога в ній. Далі гра проти «Рейнджерс» на виїзді в Далекій Шотландії і перемога в ній. І все це о диво! Без переносів. І все це за грамотною ротацією складу від Шовковського. І все це за дуже добротного футболу у виконанні динамівців. Матч з Вересом після першої гри Ліги Чемпіонів проти Рейнджерс. Шовковський робить цілий ряд змін у стартовому складі. Дивіться, нащерет виходить замість Бущана. так? Тимчик, після травми виходить у старті замість Караваєва. Дубінчак замість Вівчаренка, Андрієвський замість Брашка, Буяльський замість Піхальонка, Волошин замість Ярмоленка і Супряга замість Ваната. Далі заміни у перерві матчу. Шапаренка і Кабаєва, які, які в в першому матчі проти Рейнджер, знову вийшли в стартовому складі, міняють піхальонок і Брагару. Попова потім на 68-й хвилині замінує Біловар. Таким чином. За два матчі 180 хвилин у київському Динамо відіграв тільки Михавко. І при цьому Динамо, навіть застосувавши глобальну ротацію, абсолютно переграло Верес. Кияни забили два м'ячі в першому таймі. Лише два м'ячі, тому що рахунок там повинен був бути 4-0, може навіть 5-0 вже після першого тайму. Тому що, окрім голів, динамівці ж ну, не забивали просто фантастичні моменти. Супряга один в один. Шапаренко один в один, Волошин один в один. Ну, не використали супершанси. Просто супершанси. У другому таймі один тільки Брагара міг забивати тричі. Дубінчак в стійку влучив. Пономаренко в порожнє не забив так, з гострого кута, але жибити там, ну, зрештою, не обов'язково було. Викочуй на порожні ворота Брагару і, і, і все, йди, обіймайся, святкуй. До чого я от саме в цьому ключі все це розповідаю? Тому що Динамо було одним із лобістів того, щоб залишити у нас в регламенті чемпіонату пункт про те, що команди, які грають у Єврокубках... Можуть в односторонньому порядку переносити матчі чемпіонату, які в календарі стоять між єврокубковими поєдинками. Те, що було в минулому сезоні, те, що використовували Єврокубкові наші клуби в минулому сезоні. Але при цьому, от зараз же, коли сказали, не можна, не буде такого, зараз же Динамо показує, що якісно підібраний склад, хороша підготовка і розумне планування тренерським штабом. Виявляється, можуть творити дива. А 25 футболістів у заявці А. Це не лише для того, щоб Григорій Михайлович і Ігор Михайлович платили великій кількості гравців, високі зарплати лише за те, що вони тренуються з буквочкою Д тут в ромбіку на грудях. Нещерет, Тимчик, Попов, Михавко, Дубінчак, Андрієвський, Шапаренко, Волошин, Боярський, Кабаєв, Супряга. Хіба навіть за іменами це не дуже боєздатний склад, який здатен і повинен. Здобувати результат у переважній більшості матчів чемпіонату. Тим більше, коли футболісти в ігровому тонусі. Далі, після матчу проти Вереса, виїзний матч з Рейнджерс. Я скажу чесно, я хвилювався. Я хвилювався за функціональний стан Динамо. Думаю, там, дорога, кордон, переліт. Ну, з усім цим, що з цього витікає. Тут Динамо на виїзді грає проти суперника футбол, якого, в принципі, простий. Невишуканий, але інтенсивний, атлетичний. якого вимагає якраз відповідної функціональної готовності від Динамо. Шовковський порівняно з матчем проти Вереса робить 5 змін. При тому, що в Рівному Шапоренко і Кабаєв зіграли по тайму. Тому, не знаю, там, чи 5 і 2 по 0,5, чи 6 змін. Ну, тобто тут можна трактувати по-різному. Але, ну, по факту, 5 змін, так, і Шапаренко і Кабаєв менше втомлені відносно матчу проти Вереса. І що ми отримуємо на виході? Так, а Ми отримуємо те, що Динамо на айброксі виглядає, як на мій погляд, принаймні, більш ніж конкурентним. Динамо на айброксі на всі 100% витримує те, що пропонує Суперник. Хоча. Можливо, я тут десь неправильно і висловився, тому що Динамо Шовковського ну, саме по собі команда дуже динамічна. Команда, яка не жує той м'яч в центрі поля, перекатуючи з флангу на флангу, поперек і назад. знаєте? А команда, яка швидко виходить з оборони в атаку, і навпаки, переходить швидко після атакувальних дій до оборонних. І от ви питання ставите: так я не згоден, що Динамо мучилось. Я думаю, що перший матч показав Шовковському, його тренерському штабу, де Динамо може бути вразливим, якраз із врахуванням сильних сторін саме цього суперника. І мені видається, що Шовковський дуже хороший аналіз першого матчу провів і дуже хорошу підготовчу роботу до матчу відповіді проти шотландців. Розумієте? Чому я до такого висновку підходжу? Тому що те, що в Рейнджерс проходило тиждень тому в Любліні, зараз ми цього не бачили. Я вважаю, що в обороні Динамо відіграло дуже надійно. Михавко з ігровою практикою в вигляді трьох поспіль матчів, погодьтеся на порядок впевненіше виглядає порівняно з першим матчем. Пригадуєте з Рейнджерс він вийшов, як його трусило в перші хвилини гри в Любліні. Попов, Попов взагалі, по-моєму, відіграв як я не знаю, Александро Неста в найкращі роки. Практично безпомилково, просто звірюга. Той момент в другому таймі, коли він два поспіль удари суперника з собою заблокував, по-моєму, став квінтесенцією сміливого, впевненого і надійного футболу Дениса Попова в цьому матчі. Десь певною мірою в атаці Динамо ну не те, що розчарувало, не переконало, особливо в першому таймі. Тому що, от що ми бачили? Ми знову бачили цікаві виходи, так, швидкі виходи з оборони в атаку. Ми бачили цікаві підходи до штрафного майданчика до воріт суперника. Але без осмисленості в завершальній стадії те, що було в другому таймі першого матчу проти Рейнджерс. Зараз на Айброксі в другій половині зустрічі це продовжувалось навіть коли у більшості залишилось. Ну, давайте скажемо відверто. Після дуже контраверсійного рішення Рефері стосовно другої жовтої картки для Живте, Динамо залишилось у більшості, так? таке от неоднозначне рішення було. Але за нас тому нам нормально. Перша реально топова атака Динамо в цьому матчі пройшла на 55 й хвилині, коли Ванат за м'яч зачепився в центрі поля, скинув назад на Бояльського. А той, ну, я вважаю, просто розкішним пасом із глибини. Ну, ви собі уявляєте, як я кайфую від таких передач, від таких рішень футболістів. От пас, який всю лінію оборони суперника відрізав. Бояльський запустив Караваєва цим пасом, віч навіч із воротарем, через півполя. А Караваєво вже трошки от рішучості в завершенні не вистачило. От було видно, що він вагається, що в нього є два рішення: так? На себе брати гру? Чи от він бачить зліва периферичним зором, там один футболіст це був Ванад, лівіше, другий футболіст підключається, це був Шапоренко. І от він думає: на себе брати, чи все-таки віддавати туди? Чи все-таки вони будуть в кращій позиції в завершальній стадії цієї атаки? І як наслідок, ось через. Що багато думав, по-моєму, ну він же пробував по воротах сам, але під тиском суперника і пробив невдало, пробив невлучно. Потім, через кілька хвилин, ще одна дуже класна, я вважаю, комбінація в Динамо пройшла, коли Шапаренко е з глибини. Перевів м'яч направо на Караваєва, той в падінні скинув під удар Бояльському, який перебував там метрах в 13 по центру від воріт суперника. Ну, захисник рейнджерс той удар заблокував. Але знову ж таки, глобально кажучи, я не ризикнув би сказати, що граючи в більшості Динамо, якось там ну, шалено суперника возило. Ні. З точки зору позиційної атаки у Динамо, все було не слава Богу. І я сказав би, що це взагалі була там, рівна гра, тому що рейнджерс якісно захищались, пробували в контратаках щось придумувати. Одного разу навіть досить небезпечно вийшло, коли Попов кидався на м'ячик на амбразуру. Але що важливо, і що, зрештою, привело до цієї перемоги Динамо, цьогорічне Динамо стало кадрово сильніше. Порівняно з минулим сезоном, порівняно із минулими сезонами. А Олександр Шовковський, як я вже кілька разів сьогодні згадував, схоже. Добре розуміє, як ось цей кадровий ресурс зараз використовувати. Гру замін Шовковський у свого опонента виграв. Джокери Шовковського Джокери Шовковського, власне, і принесли Динамо перемогу. І насправді це дуже показовий момент, і це дуже важливий момент, в тому числі в усвідомленні власників клубу. Те за рахунок чого Шахтар в минулому сезоні, зрештою, чемпіоном і став по весні. Ви пригадуєте, скільки разів заміни, якісні заміни приносили Пушичу і його команді перемогу наприкінці матчів, які складалися рівно, які складалися не на користь Шахтаря. Уся от ширина. Лави запасних, глибина складу, наскільки допомагала Шахтарю в минулому сезоні. Зараз, на старті сезону нинішнього, те ж саме демонструє Динамо. Глибина складу. Глибина складу, правильна робота на трансферному ринку, яка цю глибину складу створила. От вона і приносить свої плоди. На 82 хвилині Олександр Піхальонок, який на полі провів 7 хвилин, вийшовши на заміну. Наважився на удар, на який раніше ніхто з його одноклубників не наважувався. Пробити за меж штрафного майданчика в ситуації, коли суперник всією командою був втиснутий у власний штрафний майданчик, пробити не сильно, але впритирочку зі стійкою. Їй, в принципі, більше нічого і не потрібно було. Влучив 1-0. До речі, це був перший удар Динамо в площину Воріт Ренджерс у цьому матчі. І цей от удар Піхальонка, ну фактично, і приніс перемогу. Минуло півтори хвилини і Динамо дуже ефектною комбінацією, в принципі, закрило цей матч. Брашко зі своєї половини поля, е отримавши пас від Брагару, в один дотик виконав просто розкішну діагональ на лівий фланг на Волошина. Це називається е переведення напрямку розвитку атаки просто фантастична передача. Волошин, в свою чергу, здорово зупинив. Е цей непростий м'яч зупинив так, що, хоч на нову заставку німецької Бундесліги, став. Віддав потім передачу на хід Шапаренкові. Шапаренко тут як класно включається з глибини за спини суперникам, за спини захисникам суперника вриваючись. Тобто я тут відзначаю темп атаки. Знову ж таки, ось цю динаміку атаки київського Динамо. Динаміку, яка стає фірмовою для київського Динамо Олександра Шовковського. І ще раз повторюю: мені це ну до чортиків подобається в грі Київського Динамо Олександра Шовковського. Так от, Волошин віддає туди на Шапаренка, за спине захисникам у вільну зону, куди Шапаренко вривається, і Микола, в свою чергу, розумно витягнувши на себе барона, півзахисника Рейнджерс, уже там, в чужому штрафному майданчику, скинув назад під удар все тому ж Волошину. Зряче, розумно, якісно. А Назар Волошин уже пробив сходу, акуратно, в ближній, під опорно нового кіперу. Це 2-0. 2-0 на користь Динамо, і обидва голи на. Рахунках футболістів, яких Олександр Шовковський випустив на замін. Якщо ви дивилися трансляцію, то, мабуть, звернули увагу на трибунах на матчі був головний тренер збірної України Сергій Рибров. Його показували поруч з Андрієм Шевченком і Григорієм Михайловичем Суркісом. Наступного понеділка Сергій Рибров оголосить список футболістів, які будуть готуватися до перших матчів Ліги Націй. 7 вересня у нас Албанія, 10 вересня у нас Чехія. Я не знаю, які там цифри і статистичні дані наведуть Сергію Станіславовичу, його скаути і аналітики, але ось так от, чисто по-болівальницьки. Знаєте, у нас у Львові на Західі Україні така фраза була на хлопський розум. От, чисто по-болівальницьки, на хлопський розум. Чисто моє враження сприйняття. Динамо поки що на старті сезону грає найкращий, найпривабливіший футбол серед усіх українських клубів. І Динамо вже, до речі, 5 офіційних матчів зіграло. Футболісти, в якому-на якому, а тонусі перебувають в ігровому тонусі. І, а ми вже маємо, в свою чергу, які не які підстави, які на який бекграунд, фактаж, щоб е, ну, на чомусь задуматись. Так от дивіться: Попов, переконливий, Кабаєв. Дуже сильно виглядає зараз в Глазго, до речі, ще один. Ну, в дуже хороший матч його виконання. Він додав, додав упевненості просто колосально. І зараз ну, він в повному порядку. Далі піхальонок, топчик. Волоша. Виходить і робить речі. Це футболісти, які не були в заявці на євро. Але це футболісти, які. Дуже яскраво демонструють, на мій погляд, свої претензії на місце у збірні. А і ще до речі, Караваєв. Караваєв зараз, от на старті сезону, він виглядає, на мій смак, найсильнішим правим захисником серед усіх, хто грає в українському чемпіонаті. Але Караваєво 32, А Реброву, в принципі, потрібно десь в майбутнє дивитися з цієї точки зору. Я, до речі, у Полтаву зазирнув, там росте Ілля Крупський. Це новий діамантик українського футболу, на мій погляд, знову ж таки. Це футболіст, який вже навіть в перших матчах нового сезону показує, що має все, аби увірватися в конкуренцію за місце на правому фланзі оборони національної збірної України. Не молодіжної, йому там 19, по-моєму, а національної. І це футболіст, за якого Полтавська Ворсла вже уже назвала одному з клубів, що цікавилися, ціну в 3 мільйони євро. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто із футболістів, які не їздили на євро, на ваш погляд, от я свою думку сказав, а на ваш погляд, хто з футболістів, які не їздили на євро, от зараз заслуговує, аби потрапити у збірну на стартові матчі Ліги Націй. Давайте трошки допоможемо у виборі Сергію Станіславович. Ну там вже його справа, звичайно, слухати нас, не слухати, вболівальників, але от давайте пограємо такий футбольний менеджер. А поки Українська прем'єр-ліга потихеньку набирає обертів, до нас повертається європейський футбол, і вже цього вікенду стартує футбольний сезон у великих чемпіонатах Європи. Ви знаєте, я дуже люблю німецьку Бундеслігу, Борусію Дортмунд, Але останнім часом потрібно ретельно стежити за англійською прем'єр-лігою, тому що є там і свій вболівальницький інтерес для мене. Кмон Челсей. Але головним чином тому, що в найсильнішому чемпіонаті світового футболу виступає ціле сузір'я українських футболістів: Олександр Зінченко в Арсеналі, Михайло Мудрик в Челсі, Віталій Миколенко в Вевертоні, Ля Забарний в Борнмуті, Єгор Ярмолюк в Брентфорді. Ну а як же не стежити за нашими? А абсолютно всі матчі англійської прем'єр-ліги, німецької Бундесліги, матчі, зрештою, нашої ріднесенької Української прем'єр-ліги. Можна дивитися на Citra Sports. А ще на Citant Sports Формула 1, NBA, NHL, UFC, елітні тенісні турніри. Одним словом, усі топові спортивні події світового масштабу в одному місці у найкращій якості і з доступом з будь-якого девайсу. А за промокодом ВАЦКО, великими літерами, які ви бачите зараз на своїх екранах. Ви отримаєте дуже приємні. Та-дам! Аж 40% знижки на річну передплату. 40! Коротше кажучи, ОНР плюс Setanta Sports дорівнює класнюча ціна на перегляд топового спорту протягом цілого року. Тому болівайте за своїх улюблених спортсменів, за свої улюблені команди. Дивіться спорт легально! В ідеальній якості на Sevanta Sports. І ще раз, може вже хто забув, промокод 20. Це знижка аж 40% на річну передплату. You are than this is the moment you've Forget this, bro. You must switch for Santander Sport. Watch Sport Legally, top quality, Good Price. Не розчаровуй, мераба. Віктора, на вашу думку, що не так з Нащеретом? Другий раз виходить та другий раз привозить. В Динамо є воротарі, той самий моргун Гнатенко. чи їх зачухлили та забули? Дякую за відповідь. Знаєте в чому парадокс? Ну, на мій погляд, дивіться. От після матчу проти Вереса, після матчу Динамо проти Вереса, всі говорили про помилку, коли нащерет, вибив м'яч невдало, в Шарая влучив, від якого м'яч ворота Динамо залетів. Але ну, якось про 93-ту хвилину, коли з дев'ятки ки потягнув м'яч після удару Якось Сікєри, оце якось забувається. А там дуже непростий для воротаря, удар. був. І, в принципі, так якщо розібратись, то от саме цей сейф, в принципі. Проніс Динамо три очки, тому що якби забив Яго Ікера, було б 2-2, була б втрата очок. Це перше. Друге, якщо взагалі, от стосовно вашого питання говорити, ну, в мене відповідь, на мій погляд, знову ж таки, більш ніж проста. Дивіться: два слова, але не ті, які сказав Геннадій Буткевич футболістам Полісся після матчу проти Шахтаря. Не п'ять преміальних, а просто ігрова практика. Ігрова практика. Ви хочете, ну не ви конкретно, я маю на увазі широкий болівальницький загал, е, який там на Нещерета з критикою налетів, ви хочете, щоб воротар виходив на 4 офіційні гри за 8 місяців і феєрив так само, як воротар, який має стабільну ігрову практику? Ну, так я вас розчарую, чудес вже не буває. Не просто ж так у футболі говорять про важливість саме стабільної ігрової практики, ігрового тонусу. Що Нещерет зіграв за останні 8 місяців на Кубок проти Оболоня? Матч проти ЛНЗ, в якому привіз тоді, так? Матч останнього туру минулого чемпіонату проти Руха, який нічого не вирішував, контрольний поєдинок для Динамо був фактично. І ось зараз матч проти Вереса. все, друзі, це чотири гри за вісім місяців. Чотири гри з осені минулого року. Дивіться, я в минулому випуску говорив, що про воротарів, про гру воротарів я говорю дуже обережно. Точніше, стараюсь говорити після консультації з тими, ну, хто дійсно в цьому розбирається. Так от, ті, хто в цьому розбирається, мені всі говорять в один голос. Що нащирят дуже сильний воротар. Це воротар із дуже великим потенціалом. Це один із найсильніших воротарів українського футболу. Найсильніших молодих воротарів українського футболу. Але проблема Руслана в тому, що які можливості для власного розвитку він має. Він не буде грати в Динамо, поки там є Георгій Бущан. Також дуже сильний воротар. Дуже сильний воротар національної збірної України. А щоб розвиватися, щоб прогресувати. Руслану Нещерету потрібно отримувати стабільну ігрову практику. Стабільну. Для цього, очевидно, потрібно змінювати клуб. Іти туди, де він буде явним першим номером, де буде грати регулярно, де на перших порах будуть заплющувати очі на помилки. Знаєте, є в футболі така приказка, що воротар повинен ковтнути от свій мішок голів, свою торбу голів повинен отримати. От дуже важливо, щоб це розуміли також ті, хто робить ставку на молодого воротаря. Не треба ж забувати, що на лише 22 роки всього-навсього 22. Але, ну, з іншого боку, я так розумію, Динамо не готово відпускати на щирета. Вони його навіть на Олімпіаду не відпустили. І Динамо бачить саме в Русланові дублера Бущана. Не знаю, можливо, спадкоємця Бущана. Я знаєте, в цьому контексті згадую Динамо початку 2000-х, коли основним воротарем був Олександр Шевковський, а його дублером В'ячеслав Кірнозенко. Також ну, дуже сильний воротар. Неймовірно сильний воротар. Але без ігрової практики. Тому що номер один Шовковський, який є, в принципі, номером один країни. А вони ще ж одного віку, майже там півтора роки, по-моєму, різниця. І розкрився в українському футболі Кернозенко, показав всім, що він дуже сильний воротар, що він в величезному порядку. Тільки тоді, коли його з Динамо відпустили. Чітко в Арсенал, потім в Дніпро. Коли дозволило йому вийти з тіні Шовковського. Коли він отримав 100% довіру в Дніпрі і рекорди там за кількістю сухих хвилин встановлював, і в збірну національну потрапив, а сидів би під Шовковським е, надалі. Ну, зовсім по-іншому його історія в українському футболі склалася. Тому я б на місці нащерета, чесно просився б зараз кудись із Динамо, в оренду навіть. Але в елітний дивізіон. Йому грати потрібно постійно, стабільно. Регулярно, тому що на лаві запасних на лаві запасних можна весь свій талант протерти. Віктору, доброго дня. Дякую за контент. Цікава ваша думка щодо фолу Кабаєва в матчі з Вересом на 45-й хвилині. Невже це не жовта? Чи суддя застав лишити Динамо в меншості на весь другий тайм? Так от плавно ми переходимо до нашого чемпіонату. Знаєте, друзі, я вам скажу так: я думав, що про арбітрів ми цього сезону, в принципі, не будемо говорити. Ну, як, ну, у нас реформи пішли. Детектор, чи, я не знаю, не детектор допоміг прибрати трьох, чи не найбільш одіозних рефері минулих сезонів: Козик, Кривушкін, Іванов більше не судять українську прем'єр-лігу. Далі навесні клуби прийняли рішення підняти арбітрам гонорари, узгодили там в півтора рази підвищити рівень оплати за матч, плюс домовились скинутись по мільйону гривень кожен, тобто 16 мільйонів, 16 клубів на премії арбітрам, тобто ну, бонусну систему вони там узгодили. Поки що правда арбітри бонусів не отримували, але глобально все узгоджено. Там питання, ну Катерина Монзель зараз повинна цю ситуацію розрулити. І глобально ну, дивіться, ну що ще треба. Хотіли підвищення там, гонорарів, будь ласка. Тримайте. Працюй, кайфуй, заробляй, як то кажуть. Які питання. Але ну, другий тур. Я дивлюсь Динамо. Потім дивлюсь Шахтар. Я не розумію, так, а що змінилось? Другий тур чемпіонату. Для Динамо це, в принципі, перша гра взагалі в чемпіонаті. А в нас арбітри вже пісяють по колінках від пієте до гігантів українського футболу. Так воно виглядає. Олександр Мельченко, рефері матчу Динамо. От вам скрін епізоду, коли Кабаєв хвалив проти Степанюка. Подивіться просто на позицію арбітра. То він же ідеально бачить момент. Він ідеально бачить, що Степанюк прокидає м'яч собі на хід. Він ідеально бачить, що Кабаєв навіть близько не встигає зіграти в цей м'яч. І відверто фолить. Відверто грає в суперника. Так як же це не жовта картка? Однозначна жовта картка. І категорична жовта картка. Друга для Кабаєва у матчі. Але залишити саме Динамо. На цілий другий тайм у меншості Олександра у Омельченка. Жим-жим! Жим-жим! Тому що. Це Динамо, а там ну, не залізне. Розумієте? І вар тут нічого не зробить, ВАР тут не втрутиться. Тому що мова йде про жовту картку. Вар ці епізоди не розглядає. І це просто найбільш такий очевидний момент. Момент показовий про дрібні я говорити навіть не хочу. Шахтар Полісся, Олександр шандор арбітер. І, а це тут також важливо арбітр вар Дмитро Панчишин. І тут та ж історія. Один епізод я вам покажу: щоправда, він дуже багатогранний, цей епізод. І, щоправда, номер два ну, в цьому матчі було багато випадків, коли відчувався ну, не симпатія, відчувався пієтет ну, з боку бригади арбітрів до його величності чемпіона. Епізод цей стався на 13-й хвилині матчу. От 13-та хвилина матчу, а Поліссю вже показують, де їх місце в табелі про ранги в українському футболі. Матвієнко несконцентровано пропускає м'яч різнику. Але м'яч летить повільно, і Форвард Полісся Пайшао встигає нав'язати за нього боротьбу. От що було далі? Дивіться. Матвієнко перше, не намагаючись зіграти м'яч, м'яч взагалі на неігровій відстані. Штовхає плечем суперника. Це фол. Рефері не свистить, дає дограти епізод. Епізод розвивається. Різник, воротар Шахтаря, виходить із воріт, виходить за межі штрафного майданчика. І, як мінімум, двічі, торкається там м'яча рукою. Подивіться, подивіться, я, я почекаю. Так у мене з технічних можливостей це швидкість 0,25 при перегляді відео на Ютуб. І тут також нуль реакції від арбітра. Епізод продовжується. Далі Бондар витикає м'яч ногою, носком в ногах Пайшао, але далі коліном б'є по нозі суперника ну, під коліно, по лотковому м'язу. Пайшао падає. Шандор. Омагач, oh омагаш! Oh Нічого з цього не бачить! Нічого не помічає. Він вважає, що все було нормально. І дозволяє продовжити гру. Мяч виходить за межі поля. Далі пауза, дивляться вар. Пенальті, не пенальті, що там? І знаєте що? І призначають аут. Пенальті не було там. Всі ці епізоди сталися за межами штрафного майданчика. Але після трьох порушень правил футболістами Шахтаря в одному епізоді, після гри рукою воротаря за межами штрафного майданчика, яка унеможливила вихід форварда суперника на чудову позицію для удару. Тобто, дивіться, це момент, який цілком можна розглядати як позбавлення суперника явної можливості забити м'яч, правда? Воротар за межами штрафного майданчика грає руками. Не дозволяє супернику Форварду Полісся в даному випадку вийти ну, там по центру, 16 метрів до воріт, по центру, по площині воріт нікого немає. Матвієнко з боку. встигає, не встигає, та я думаю, не встигає. Захисник не встигає зіграти, вибити цей м'яч, якби Пайшао був з м'ячем на ударній позиції. Тобто ще раз. Момент, який цілком можна розглядати як позбавлення суперника явної можливості забити м'яч. Тобто, це момент, який цілком можна розглядати ну, на предмет червоної картки, навіть різнику. А це ще раз повторюю, 12-та хвилина матч, 13-та хвилина матч. Ну, в цьому проміжку. Розумієте? І от після всього цього, це навіть не штрафний з фактично лінії штрафного майданчика по центру воріт, а. Аут арбітр Вар Панчишин. Шандора навіть не покликав дивитися епізод на моніторі. Він сам рішення приймав. Я не розумію просто, що він там на тому вар дивився. Мультики Томі і Джері"? Ну, Явно ж не цей момент Матчу Шахтар Полісся, тому що не може професійний арбітр після цього сказати Окей, аут три порушення правил. І з грою воротаря рукою за межами штрафного майданчика, яка позбавляє суперника явної можливості забити м'яч. І у нас що виходить? Що коли мова йде про скинутись баблом на підняття рівня оплати арбітрам, то всі арбітри за і всі клуби рівні. Скидаються всі. Полямчику. А коли до роботи арбітра справа доходить, то знову. Ніжки підкошуються перед грандами. Тут рівноправність і рівновіддаленість кудись раптово зникає. Так і це тільки другий тур. Що ж чемпіонат нормально не починався. А в нас вже що? Чудеса на віражах? А точно в рівні оплати роботи арбітрів було питання у попередні роки. Точно, це найголовніша складова наших проблем із суддівством в українському футболі. По-моєму, є нюанси. Віктора, доброго вечора. Матч Шахтар Полісся. Михайличенко топ, волонець топ. Це тільки шахтарем так віддаються на футбольному полі футболісти. Чи бразильці не біжать? Але суддя тягнув, як міг час для шахтаря, але щось вони не забили. Дякую, слава Україні! А, ну так, ще ремарочка про арбітраж матчі Шахтар-Поліси. Було 5 компенсованих хвилин. Ну там судомо ногу Бабенкові отримав допомогу лікарів. Потім на шостій хвилині була травма Шведа. Три хвилини. Я засікав по секундоміру, який, ну, на трансляції на екрані було виведено: 3 хвилини. Допомогу Шведу надавали і з поля виносили. Звідки 12 хвилин, в принципі, кругом біом виникло? Я не знаю. Не, я точніше здогадуюсь, тому що, знаєте, як коли в дирдир -дир граєш, е як говорять, що граємо на Кубок до забитого. Кому забивати треба було? Ну, я ж кажу: пієтет. Очевидний. Якщо про футбол в матчі Шахтар полісся говорити, е ну, це був центральний матч другого туру, і, на мій погляд, це був матч, який абсолютно виправдав цей статус. Абсолютно на 100%. Знаєте, я побачив гру чемпіона чинного чемпіона України проти команди. Ну, дивіться, у нашому футболі зараз багато хто говорить, що Полісся повинна бути третім за підсумками сезону. Але от зараз я ще раз переконався, що ну, віце-президент клубу Тесля правильно говорив тоді в своєму інтерв'ю, знаменитого вже, по-моєму, Полісся повинна боротися за чемпіонство. Перед командою тренерським штабом повинно стояти таке завдання. Полісся купує футболістів, дає їм фінансові умови, ну реально, плюс-мінус рівня Динамо і Шахтаря. Набагато вище, ніж інші, ніж конкуренти. Так хіба немає підстав вимагати відповідним чином? От, вимагати від команди, від тренерського штабу. Тому що третім, це Полісся повинно бути, ну навіть граючи без головного тренера. Третім, це Полісся зробить, я не знаю, будь-хто, по-моєму. Мені Полісся дуже сподобалось в першому таймі проти Шахтаря. Смілива, агресивна команда, готова високо пресингувати. дуже дисциплінована в перехідних фазах, особливо при переході від атакувальної до оборонної роботи, організована в обороні. Видно, що футболісти вийшли на поле колосально мотивованими, шалено налаштованими. Вийшли на бій, вийшли зіграти з замежною самовіддачею. І це спрацювало сповна. І ви ж подивіться, які в Полісся футболісти. Так там дуже хороша, головне досвідчена команда. З лідерами в кожній ланці. Які багато бачили на своєму футбольному шляху. Багато! Волинець, Чоботенко, Михайличенко, Руслан Бабенко. Крушинський дуже добре вийшов. Він молодий, але ну, він же пограв в футбол, давно грає в елітному дивізіоні. Дуже добре вийшов в першому таймі замість е, травмованого Кушніренка. Гуцуляк той ж. Назаренко. З іншого боку, знову ж таки, опираючись на велику кількість слів перед сезоном, слів декларативних. Розумних. Можна навіть занадто розумних. Я Просто цитату собі виписав. Я ніколи не захочу грати низьким блоком або віддати м'яча супернику. Це не проактивна гра, це реактивна гра. Але суперник може змусити нас це зробити в якийсь момент. Можливо, не всю гру, але в якомусь епізоді. Це цитата зараз була е, з відповіді Імада Ашура на запитання стосовно його футбольної філософії. І, в принципі, е, так спокійно розбираючись ну, проти Шахтаря від Полісся, яка гра була? От яка гра була, е, що Полісся запропонувало Шахтареві яку протидію? Я не знаю, хто із вас що побачив, я побачив, що гра від Полісся була. Така ж, в принципі, як і від багатьох інших тренерів, ненавчених, непросвітлених наукою футбольної теорії і філософії. Юрій Коваль, Младен Бартулович, минулий сезон. Юрій Вернеду, Віталій Пономарьов, Руслан Ротань, навіть Валерій Ващенко. Ну, їх команди ж ну, в те ж саме грали проти Шахтаря. Моментами, можна навіть сміливіше, в атаку. Дивлюсь, цифри на войскауті володіння м'ячем 51 на 49. Удари по воротах 15% проти 7. І 5 з цих 7 були за меж штрафного майданчика. Виграні єдиноборства 53% проти 44. Інтенсивність пресингу 5,7 проти 13,4. Точність передач 88% проти 67. Все на користь Шахтаря. Все на користь Шахтаря. Розумієте, я роблю Поліссю в цьому матчі величезні компліменти, але в першу чергу за перший тайм. І глобально за гру проти м'яча. Але футбол же це не гра проти м'яча. Особливо, коли ти на всю країну заявляєш про якесь про своє там нестандартне, надсучасне бачення і філософію. І до футболу з м'ячем у виконанні Полісся. Є питання. Дивіться, просто я от один е, цікавий показник з війська, та знову ж таки, е, звертаю увагу на нього: відсоток довгих передач. У Шихтаря сіновсю 5% довгих передач. У Полісся 19% довгих передач. Тобто, фактично, кожна п'ята, туди. Тобто, якщо про стиль гри говорити, дивіться. Центральні. Півзахисники гравці, які, в принципі, при домінувальному футболі повинні вести гру команд. Гравці, які в принципі повинні вести гру команд. Якщо ми говоримо про я не знаю, сучасний модний футбол, який ну, знущається над цими стандартами українського олдскульного футболу, хто веде гру команд? Центральні півзахисники, правда. Так дивіться. Знову ж таки, цифри з Вайскаут. Руслан Бабенко опорний півзахисник, він най, найнижче розташовується е, в середній лінії. Бабенко за матч зробив 17 передач. Талес Коста 13 передач. Крушинський 8 передач. Лєднєв 37 хвилин зіграв 4 передачі. Якщо в нас виходить, у нас центр поля Полісся під мостом стояв, а м'ячі. Над мостом літали. Це такий поки що показовий моментик, але, попри все, звичайно, потрібно говорити про те, що Імада Шур тільки починає свій шлях, ну, зокрема, в полісі. В дорослому футболі взагалі, тому що це був його дебютний матч в статусі тренера в українській прем'єр-лізі. І в дорослому футболі він тільки починає свій шлях. Я думаю, що він багато чому вчиться. Мені там з Полісся розповідають, що. Зараз він же не такий, яким був, коли прийшов. Знову ж таки, вставлені до того, що відбувається в команді, і до тих, хто в команді. Він змінюється, він підлаштовується. Тому подивимось. Але до чого я ці приклади наводжу? Тому що ми всі повинні розуміти, що гарно розповісти і гарно показати в презентації це одне. Втілити це на футбольному полі це зовсім інше. Я зараз зроблю презентацію футболу Пепа Гвардіола. Це не складно і це недорого, насправді. Але чи зможу я втілити футбол Пепа Гвардіоли в роботі з футболістами? Чи зможу я їм донести? Чи зможу я їх навчити? Чи зможу я е, отримати тих футболістів, які здатні грати в футбол Пепа Гвардіола? Розумієте, в нашому житті у всьому це не тільки футболу стосується. Теорія і практика дуже часто суттєво одна від одної відрізняється. Де в теорії все ідеально, на практиці виникає дуже багато нюансів. Але насправді мені дуже буде цікаво стежити за Поліссям і надалі знову ж таки, за футболом, за грою цієї команди. Тому що з точки зору результату, я ще раз повторюю, немає в Полісі конкурентів, якщо говорити про ну, третє місце в чемпіонаті України. Немає конкурентів. Але, повертаючись до матчу, кожна команда грає так, як суперник дозволяє. І про Шахтар, безперечно, потрібно сказати після цього поєдинку, Шахтар в футбол почав грати тільки в другому таймі. В першій половині зустрічі це було ми Шахтар. Ми чемпіони. Ми королі, кланяйтесь нам. Хоча, по факту, королі в першому таймі були голими. Я вам чесно скажу, мене це дуже сильно здивувало. Знаєте чому? Якщо ви. Виходити на матч такого статусу проти одного із найсильніших клубів України. Ось так, от, на напівспущених, Так я навіть не знаю, як це коментувати. Я не знаю, за що Рінат Леонідович зарплату платить. Періні, 18 мільйонний. Проти Полісся це була найдорожча нерухомість на ринку України. Тіп просто пішки проходив весь перший тайм. Жодного загострення. Вийшов Швед замість нього, так Швед на фоні подрініє Ліонель Швед Мессі. Шахтар в першому таймі це, це не футбол, це вальс. Штрауса не вистачало їм увімкнути такий красивий блакитний Дунай. Судаков, Бондаренко, футболісти, які диктують темп. В першому таймі, ну, це темп вальсу був. Надто багато індивідуальних дій. Надто багато повільного тягання м'яча, яке ні до чого не призводило. Але при цьому дозволяло супернику встигати займати правильні позиції в оборони з правильною компактністю і вчасною підстраховкою. 60% гри з м'ячем у Шахтаря в першому таймі. Але нуль гольових моментів. Нуль. А в другому таймі шахтар вже повністю переїхав по ліс. Житомиряни після перерви виключно відбувалися. Але відбувалося з перемінним успіхом, тому що Шахтаря насправді було дуже багато створеного. Невертон, Ігіналдо, Сікан, Бондар, Судаков ну, мали чудові шанси в цьому матчі. А скільки передумов було для Голу, коли в останній момент захисники Полісся ліквідовували загрози, ну, навіть не перерахуєш. І найкращим гравцем матчу, безперечно, став голкіпер Полісся Євген Волинець, в активі якого 5 сейвів. І тут знову питання напрошується про його відсутність матчі відповіді Ліги конференції проти Олімпії. А партнер нашого проєкту Рексона відчуває себе впевнено не тільки під час гри, а й протягом всього дня із Рексона. Рексона ніколи не зрадить. Є тихий голос усередині нас. А він каже все. Тобі це не підсилу з тебе досить. Але їй інший голос він шепоче, потім реве, я не здамся Рексона ніколи не зрадить. Доброго дня, прокоментуйте матч Кривбас Вікторія. Як на мене, два різні тайми. Коли дивився на гру Кривбаса в другому таймі, таке враження, що дивлюся відео на швидкості 0,75. Дякую. Два матчі Кривбаса на минулому тижні дуже сюжетно схожі. Навіть три, напевно, все-таки, тому що матч першого туру проти чорноморця ну десь також сюди можна записувати. Потужний початок поєдинків, дуже потужний. І великі питання до других таймів. В мене взагалі десь виникає думка, що на гру Кривбаса впливає цей фактор відсутності досвіду Єврокубків. І з Чорноморцем в другому таймі, з Карпатами в другому таймі, цілком, імовірно вони думали саме про Єврокубкові ігри. І з замінами Вернеду працював більше над тим, щоб десь підрівняти ігровий час футболістів, щоб не дати їм втомитися, а не. Не власне над посиленням якості футболу в конкретно взятому матчі. Це якщо про чемпіонат говорить. З Вікторією справді дуже сильно в першій половині зустрічі зіграв. Дуже сильно. Повністю суперника переграли. Чехи в Атація не могли створити нічого від слова абсолютно. Кривбас забив, повів в рахунку, Повів, забив у фірмовому стилі. Класний, дуже швидкісний випад з прострільною передачею Дібанго зліва, яку Принц Аду замкнув. А Що сталося в другому таймі? ну Перша Вікторія трошки змінилася. Вікторія десь підспростила гру, що кинулось у вічі, вони активніше, агресивніше почали пресингувати. Багато акцентів пресингу на опорному півзахиснику Кривбаса було. Вони стали просто примушувати криворіжців до помилок і створювати момент. А забили вони Ну саме після помилок футболістів Кривбасу. Дивіться, перший гол. От для мене взагалі трошки парадоксальна ситуація, особливо в контексті того, що Юрій Вернедуб під час матчу проти Карпат говорив і потім в інтерв'ю після гри про те, що там падають, валяються. Дивіться, перший гол Вікторії. Твердохліб програє боротьбу в центрі поля шостому номеру суперника Черво. І залишається лежати на газоні. Вакулко, який є розташований найнижче серед трійки центральних півзахисників Кривбаса, замість концентруватися на тому, щоби. Руйнувати атаку Чехів, щоб не здоганяти того паноша, який з м'ячем і перед яким багато простору вільного в дуже небезпечній зоні. Вакулко, ну просто подивіться, куди він дивиться. Чи до арбітра претензії, не знаю, чи може до твердохліба. Не суть важливо. Важливо те, що він не сконцентрований на найголовнішому. На м'ячі на супернику, який з м'ячем, який небезпечний на тому, щоб супернику цьому завадити вийти на ударну позицію і без перешкод пробити поворотах. Розумієте? Далі вже розвиток атаки. Ніхто із захисників не атакує Паноша. Далі не рятує Кліщук. Переходимо до другого голу Вікторія. Романчук послизнувся на фланзі, програв м'яч Шульцу. Ну, послизнутись може кожен. Далі. Розвиток атаки Вікторії Стецьков центральний захисник. Зустрічає суперника і дуже легко дає себе обіграти. Дуже легко. Я вважаю, що не може Єврокубковий центральний захисник дозволяти супернику настільки легко себе обігрувати. Не може. І далі Шульц вже викотує м'яч під удар в Башуліну, ну і той там забувати було насправді легко там вже. До воротаря ніяких питань, претензій бути не може. Але знову ж таки, при цьому, двічі пропустивши в другому таймі, ще давши кілька моментів, Вікторії створити е Кривбас після перерви, ну, також свої шанси на голи мав. І навіть, в принципі, більше шансів і яскравіші шанси, ніж в першому таймі. Але свої шанси Кривбас не реалізував. І гру Вікторія програв. Гру, в принципі, навіть не нічийну. Я б сказав, виграшну. По тому, як розвивались події в матчі. Так само Кривбас Карпатом програв вже в чемпіонаті після вікторії. Програв навіть не нічийну гру. Виграшну абсолютно. Розумієте, до 22-ї хвилини матчу Кривбас повинен був вести в рахунку 4-0. Кожушку два моменти не забив. Луньов пенальті не забив. Потім був ще сильний шанс, коли Вакулко пробив, оскільки там з 8 метрів повз ворота після передачі Драмбаєва. Тобто. Ну, пів години першого тайму матчу у Львові на стадіоні Україна Карпат на полі видно не було від слова зовсім. Але Кривбас в атаці свої шанси змарнував. А в обороні пропустив аж три. І це проблема. За три офіційні матчі сезону кривбас створив багато гольових моментів. Я от дивився по воськату, то... рахував спільний XG – у Кривбаса за три матчі цього сезону 5,77. Тобто практично 6 голів. Кривбас повинен був забивати у трьох матчах на старті сезону. А забив тільки два. А як ви хочете вигравати матч, якщо ви не реалізовуєте свої моменти? І при цьому, при цьому, з іншого боку, ви не вражаєте надійністю в обороні. До оборонної якості Кривбасу також дуже багато запитань. Дуже багато. Я не бачу там солідності. Я не бачу там лідера, шефа оборони, як говорять німці. Футболіста, який говорить постійно, який керує, розставляє партнерів, підказує. Дуже багато помилок у кривбаса взаємодії в оборонній роботі, в підстраховці. Кліщук, воротар. Теж багато запитань, особливо по матчу проти Карпат. Гол шаха. Гол Чача, коли удар з 30 метрів відбив прямо перед собою під добивання півзахисникові львів'ян. А ще ж був подібний момент, до речі, наприкінці матчу, коли Тлумак не влучив ворота на добивання. Знову ж таки, ще раз повторюсь, це гра воротаря, і я зараз говорю не своїми словами, я зараз говорю словами фахівців. Тому, підсумовуючи, на старті сезону Кривбас не виглядає стабільною цілісною командою. Три матчі на старті сезону Кривбас жодного із них цілісно не провів. Можливо, це вплив Єврокубків і намагання підлаштуватися під режим Єврокубків. Але поки що, я б сказав, що Кривбас десь у певну зону турбулентності потрапив. Подивимось, як будуть із неї вибиратися. Слава Україні! Вікторе, хочу почути вашу думку стосовно матчу Карпати Кривбас, зелені леви, після того як мужики не реалізували пенальті, просто не почули супротиву криворіжців. Реально отримав мега задоволення від матчу на легендарній Україні. Гарне повернення в УПЛ для рідних вболівальників. Ну а Вернодуб взагалі шокував своєю поведінкою. Явно не по-чоловічому. Лупашко не винен, йому що команда посипалась. Я вам скажу чесно, мені слова Владислава Лупашка після матчу сподобали слова в інтерв'ю на ОПЛТБ. Слова які зрештою я дивився відео по-моєму, в інстаграмі, пролунали потім також у зверненні до команди в роздягальні. У що сказав Лупашко? Я собі виписав, навіть процитую. Нам потрібно ще змінюватися. Це не та перемога, як ми хочемо здобувати з позиції сили, щоб вести гру з позиції сили, нам ще потрібно дуже багато працювати. Чому я на ці слова звертаю увагу? Ну тому що це називається не літати в небесах, а стояти обома ногами твердо на землі. Навіть коли рахунок на табло 3-0 на користь твоєї команди, ти розумієш, що ти зараз можеш е, після такого матчу, після такої перемоги е, ну, цілком легально виступити по хорошому шампусіку. Розумієте? Я вважаю, що Карпати не за грою перемогли. Я вважаю, що. Ну Реально на Карпати в першому таймі страшно було дивитися, тому що жоден із постулатів тренерської філософії нового керманча Карпат, володіння м'ячем, контрпресинг, домінування на футбольному полі, жоден не працював. Не було з цього нічого. Перший удар по воротах суперника Карпати завдали на 21-й хвилині. Клименко пробив там, метрів 40, по-моєму. Перший момент Карпати створили після стандарту. Штрафний подача, Кривбас вибив м'яч. Там два заблоковані удари шаха після підбирання. Далі вибивання головою Хомчановську під удар Адамюку. Потім був перший гол шаха. Як забили гол? Під Липенець м'яч протягнув, хотів по воротах пробити, але суперник в підкаті вибив і вибив якраз от на шаха. Шах першим дотиком пробив. Удар за меж штрафного майданчика. Несильний удар. І з великими питаннями до воротаря кривбасу. Другий гол, як Карпата забили. А, от Карпат. Бандера повинен був вибивати м'яч. Ну, трошки мулін руш, махнув, не вибив. М'яч підхопив Чачуа. Далі от, діє Чачу, да, і потім Клименка це було здорово. Це був зрячий пас від Чачува на Клименка. Під Клименка скидка під удар партнера, який розташований обличчям до воріт суперника. А це був полегенько. І пологенько пробив метрів з 23-х. Після чого м'яч влучив футболіста Кривбаса і полетів в протихід Кліщуку. Тобто, от, дивіться, для вашого розуміння. Знаєте, як Вайскаут оцінює ці моменти з точки зору гостроти XG? 0,08 удар шаха, тобто 8 сотих. І 0,03, тобто 3 соті удар полегенька. Іншими словами кажучи, шанси на гол після таких ударів у футболі близькі до нуля. Але Карпати забили двічі цими ударами. Ось цими двома ударами Карпати, зрештою, і виграли гру. 39 і 42 хвилини подвійний удар перед перервою. І я був би неймовірно здивований, якби Карпати, досвідчена команда, досвідчена, відпустили цю гру після перерви. Ось цей подвійний удар, безперечно, гру закрив. Подвійний удар випадкових голів. Я не знаю, як ви, але я не очікую ще від Карпат Лупашко, от прямо зараз стильного футболу. Він скільки? Три тижні з командою працює. З командою, це важливо, до речі, зараз. Вдумайтесь і вслухайтесь. З командою, яку підбирали під іншого тренера. А те, у що хоче грати Лупашку, ну, в принципі, це не так просто ставити. Це вимагає часу. З іншого боку, для вболівальників запитання. 3-0 у грі, де суперник тебе переграв. Тому що Кривбас за показниками, за цифрами був сильнішим у всьому, крім контролю м'яча. там 52 на 48 на користь Карпат. А в іншому гострота створених моментів, точність передач, рівень виграних іденуборт, кількість атак на хвилину, відбори і підбирання м'яча, інтенсивність пресингу, всьому цьому кращі показники у Кривбас. Гравець матчу у зрештою, от команда виграє 3-0, а гравець матчу в цієї команди воротар Кемкін. Так от, що ви виберете? 3-0 у грі, де суперник вашу команду повністю переграв. Чи у грі, де ваша команда стильно возила, домінувала, пресингувала. Але 0-3. Я думаю, відповідь очевидна. Ну, як мінімум для мене. Як мінімум для мене. Ще один цікавий нюанс: Два із трьох м'ячів, перших після повернення в еліту українського футболу. У першому домашньому матчі після повернення в еліту українського футболу. Закарпати забили хто? Правильно. Вихованці футбольного клубу Карпати Львів. 19-річний Артур Шах, для якого це був дебютний гол в прем'єр-лізі, якого ще Андрій Тлумак два роки тому підпускав в першій лізі до першої команди, але який в минулому сезоні зіграв аж 68 хвилин. 68 хвилин за минулий сезон, чи то у Мирона Маркевича, чи то у Остапа Маркевича. Я вже там сам не можу розібратися, не розумію. Ну і плюс 30-річний Амбросій Чачо. Вихованці, а не зальотні проєктні футболісти. Тільки не зрозуміло, чий проєкт. Ну, точніше, на банківські рахунки чи його проєкту заходять за них гроші. Просто до чого я про це згадую? Та до того, що якщо перед Карпатами не стоять високі турнірні завдання, ну зараз про це там активно говорять. Да? Так, можливо, є сенс не з Бразилії дітей привозити, а десь на своїх ретельніше подивитися, до своїх ретельніше придивитися, спробувати місце у складі своїм знайти. Чому у Ворсклі можуть грати свої? У руху можуть грати свої, Динамо можуть грати свої. А Карпати стільки багато говорять про свою школу футболу. Але грають не свої, а купують маленьких бразильців. Вікторе, вітаю! Цікаво дізнатися, якою є ваша думка про краснопіра. Чи правильно зробив, що пішов у рух. Чи можна було в якусь більш статусну команду? Дякую. Трансфер Краснопіра в рух для мене дуже показовий на українському ринку. Це літнє трансферне вікно. Ви знаєте, що рух дуже специфічний клуб. На ринку він зазвичай мало активний. Він робить ставку на своїх футболістів. А за Краснопіра вони заплатили рекордну суму в історії клубу, там мова йде про 700 тисяч євро. Їм центр форвард насправді був дуже потрібний минулому сезоні. Ви ж пригадуєте Юрія Климчука? Там на дев'ятку переформатували ну номінального Вінгера. На дев'ятку переформатували. Коли Климчук травмувався, то в другому колі, ну як тільки цю діру не латало, навіть опорник Євген Пастух виходив грати центральним нападником. Тому рух шукав центр Форварда. Влітку думали над можливим підписанням Степанюка, Філіпова, які були вільними агентами, але віддали перевагу саме придбання Краснопіра. Вирішили, що будуть платити гроші, але придбають Краснопіра. Мені в Русі розповідали, що головний тренер команди Віталій Пономарьов от рік просив керівництво клубу придбати саме Краснопіра. За жодного іншого гравця мені говорять, ніколи так довго і настирно не просив Пономарьов. Пономарьов вважає Краснопіра ідеальним для свого тактичного бачення центрфорвардом. А рух, з іншого боку, вважає Краснопіра ідеальним для свого проєкту. Тому що молодий українець, вписується загально в колектив, в команди, тобто тут ідеально все. знаєте, я з Віталієм Пономарьовим недавно розмовляв, він таку фразу сказав. Що в деяких аспектах гри Ігор Краснопір навіть перевершив його очікування. І взагалі він бачить у цьому футболістові. Він акуратно дуже на цю тему говорить: от він бачить всі задатки гравця, потенційного гравця національної збірної України. В перспективі. Що про Краснопіра можна сказати? Дивіться, ну, типова дев'ятка, так? Яскраво виражена. От чим він вирізняється? Дуже добре без м'яча грає. Дуже добре відкривається. В тому числі він чудово відкривається за спини захисникам суперника, що в нашому чемпіонаті от насправді роблять одиниці центрфорвардів. Він класно вміє відриватися від опіки в чужому штрафному майданчику. При цьому Краснопір достатньо сильний атлетично, щоб якісно грати спиною до воріт. І в нього пристойний рівень техніки, до речі, щоб, зачепившись за м'яч, правильно. Якісно, доречно, розвивати атаку своєї команди через пас. Тобто, ну, я розумію, чому він пономарьову сподобався. Чому Пономарьов так за нього просив. Знову ж таки, враховуючи стиль футболу руху, інтенсивний стиль, енергозатратний стиль, на пресингу побудований. Краснопір це роботяга на футбольному полі. Він виконує насправді дуже великий обсяг роботи, в тому числі чорнової роботи. По поларах, знову ж таки, мені в Русі говорять, Краснопір один із найкращих на тренуваннях по об'єму роботи і по об'єму швидкісної роботи. Але знаєте, що я скажу? Ну, на мій погляд, знову ж таки, я вважаю, що все це було б простою лірикою, якби центр Форвард не забивав м'ячі. У Краснопіра в минулому сезоні за оболон сім забитих м'ячів. Влітку гол на Олімпіаді, який приніс єдину перемогу Україні в матчі з Марокко. А за рух він забив уже в дебютному своєму матчі. Матч, який для нього насправді був особливим. З таким, ну я скажу, цікавим психологічним підтекстом. Тому тобто, що це була гра проти його колишнього клубу Оболоні. Клубу, в який дав йому потівку у великий футбол. Плюс, плюс, у день гри був ще також день народження в його мами. І як Краснопір забив? Забив здорово просто. Знаєте, от в стилі такої яскраво вираженої дев'ятки. Відкрився під передачу з флангу, прийняв м'яч дальньою від суперника ногою правою, закрив м'яч корпусом в силовій боротьбі з боку суперника, досить агресивній силовій боротьбі. Він встояв в цьому єдиноборстві і далі, розвернувшись уже, пробив лівою ногою. Дуже хороший гол. Чудова робота, я вважаю, чудова робота центрального нападника в абсолютно усіх аспектах в цьому моменті. І ось такий от вийшов подарунок. І для мами, і для себе, і для Віталія Пономарьова, який так хотів Краснопіра в рух. Чи правильно його розробив, що пішов в рух? Ну, я думаю, що, як мінімум, це логічний вибір. Краснопіру 21 рік. Він пішов в українську команду, де багато футболістів, з якими він знайомий, з якими за збірну молодіжну разом грав. Так насправді значно легше адаптуватися в новій команді. Він пішов у клуб, який його дуже хотів, і продемонстрував це в економічному плані. Він пішов до тренера, який його не дуже, а капець як хотів. Я б навіть інше слово зараз вжив, але запікають же. Відповідно, він пішов до тренера, який буде йому на 100% довіряти, який буде давати йому ігрову практику. Тобто, ну, старайся, працюй, забивай, і в тебе буде все в порядку. Плюс. І це також дуже важливо, Краснопір пішов у клуб, який готовий розвивати і потім продавати своїх футболістів. Я думаю, що рух також ті 700 тисяч євро сприймає як інвестицію і сподівається, з часом заробити на майбутньому трансфері Ігоря Краснопіра. Які інші варіанти у нього були? Ну, з того, що я знаю, давайте так. Карпати взимку його хотіли. Робили оболоні офіційну пропозицію. Мова йшла про 480 тисяч доларів. Таке, звичайно, цікаве ціноутворення взимку у Карпат за годю, який скільки там хвилин зіграв, в лічені хвилини в прем'єр лізі 480 тисяч доларів. І за Краснопіра, основного гравця своєї команди, найкращого бомбардира своєї команди 480 тисяч доларів. Ну, але то таке. Польський Раков також в лютому виходив на оболонь. Він давав 600 тисяч євро відразу. І плюс 100 тисяч євро бонусами. І ну це зараз я говорю вам тільки про офіційні пропозиції, те, що я знаю. Президент оболоні Олександр Слободян тоді взимку сказав, що до літа він не обговорює трансфер, тому що хоче, щоб футболіст допоміг клубу в другій частині сезону, допоміг залишитись прем'єр-лізі. Краснопір з цим успішно впорався. Та я просто нагадаю, що саме Краснопір забив у ворота лівого берега гол, який подарував оболоні нічию в цьому виїзному поєдинку, і подарував оболоні місце у прем'єр-лізі на сезон 24-25. Але влітку оболонь змушена була продавати вже Ігоря Краснопіра, тому що в нього останній рік контракту залишався, і футболіст чесно повідомив клуб, що ну, не буде продовжувати цей контракт, немає наміру продовжувати. І от влітку власник руху Григорій Козловський зустрівся із власником оболоні Олександром Слободяном. Це була особиста зустріч в Києві. Вони домовилися про ціну, вони вдарили по руках. Після цього мені розповідали. Щоб Полісся отримало інформацію, що Краснопір переходить в рух, і намагалось перебити пропозицію руху. В кулуарах це вже неофіційна пропозиція, в кулуарах говорять, що Полісся пропонувало вербально мільйон євро. Але Слободян сказав, що все, він вже дав своє слово, що руки було потиснуто, і Слободян ну, не перекупився. Ось така от історія. І, до речі, до вас, друзі, запитання зустрічне. А як ви думаєте, от скільки ігор Краснопір заб'є за рух цього сезону? Більше 10 м'ячів? Чи менше 10 м'ячів? Цікаво, правда? Ну і на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивились. Не пошкодуйте, будь ласка, своїх подобаєк, якщо випуск вам сподобався. Як завжди, чекаю на ваші думки та запитання у коментарях під цим відео. На сьогодні це все. Щастя вам, здоров'я, миру. Зустрінемось!